здравствуй, школа! Ненька Україна нас вітає всіх зі святом знань. Це свято, ніби вранішня зоря, яка вогнем засяє променистим. Познань зерно живе уся земля, тож в добру путь і з вірою в майбутнє. Цього сонячного ранку для вас двері відкриває нова українська школа. І особливо цей момент є хвилюючим для наших найменших школярів, тих, які сьогодні вперше переступають поріг своєї школи, свого класу, і вирушають незабутню мандрівку знань. І щоб цей шлях був легким і цікавим, ми запрошуємо найстарших учнів і класних керівників привести першокласників на шкільне подвір'я. Вітаємо гучними оплесками! Thank you.
Цього в школі нашій є багато, як у житті країни, так і в нас. Про це багато можемо розказати, та все ж директор знає більше в нас. З початком нового навчального року всіх присутніх вітає директор школи Башура Олена Григорівна. Дорогі діти, дорогі батьки, зі святом вас! З початком! Хай нова українська школа принесе нам завзяття, нові знання і тільки позитивні емоції. Милі наші першачки, ми вітаємо вас і радо сьогодні приймаємо до нашої школи. Бажаю вам міцних знань, які обов'язково знадобляться вам у житті. Бажаю вам вірних і гарних друзів, які стануть опорою у вам у школі. Батькам першачків бажаю мудрості, терпіння і пам'ятайте, що найголовніше для вашого малюка – це ваша підтримка. Милі 11-класники, все фінішна пряма. Бажаю вам свідомого ставлення в цьому навчальному році. Бажаю вам зрозуміти, наскільки він важливий для вас, цей останній 11 клас. А сьогодні бажаю провести цей день весело, креативно, змістовно, емоційно і зарядитись на весь навчальний рік. А зараз передайте, будь ласка, ось цю стрічку дружби, стрічку єднання поколінь, яка об'єднує перші класи і 11 класи, і між ними всіх останніх учнів нашої школи. І назад ви її отримаєте на своєму останньому шкільному святі випускному. І 11 клас, і наші першачки. Перший А-клас. Перший Б-клас. Таким різнобарвним і строкатим, як ці стрічки дружби. А зараз я передаю слово гостю нашого свята, голові Білокаракинської об'єднаної територіальної громади Сергію Івановичу Сірику. Шановна громада, сьогодні на нашій території, на самій крупній нашій школі, на самій любимій нами всіми школі праздник. Праздник під названням 1 сентября, День знань. Я прийшов іскренне привітати всіх присутніх цим святом. В першу чергу вчителів, маленьких наших першокласників, випускників, всіх тих, хто навчається в нашій першій школі. Скажу вам так, перша школа – правильний лозунг, це клас. Перша школа – це завжди требування віддільні і до учнів, і до вчителів. Я желаю, щоб учебний год 2018-2019 року пройшов успішно. Для этого мы будем делать все, чтобы нашим деткам, педагогам, родителям было уютно, удобно в данной школе и заниматься, и отдыхать. Сегодня праздник, естественно, без подарков прийти нельзя. Значит, громада сегодня всем першачкам дарит подарунки. Подарунки с нарядя праці для них. То есть там есть и бумага, и ручки, и пластилин. Одним словом, есть то, что у нас сегодняшний день, сегодняшнее свято. Ну, а кто подарок? Ну и отдельный повод сегодня свято. Сегодня у директора нашей первой школы Олени Григорьевны день народження. И от всех присутствующих.
усіх присутніх. Ну і одарим першачків наших будущих подарунками. Внимательно дивіться, що там по пакетах. Кожному першачку Андрію Володимировичу я тут в руки подарунки Абрамові. Пожалуйста. Хай навчання в радість буде, хай наука не забуде помістити з голові, що вдавалось все тобі. Загалом ти добре вчися і ніколи не журися. Про оцінки, про свої. Знай, що головне в житті – це освіта і знання. Школа. Вчитель. А зараз ми запрошуємо всіх від 1 до 11 класу на наше свято. Всі класи розходяться на свої острівці щастя і складають там карти бажань, вітаються, змінюються з порадами про літо. Будь ласка, класні керівники. Перші 11 класи для вас особливе сьогодні свято. Тож і діяльність ваша сьогодні буде особливою. Ви ж тільки-ся у ворота. Давайте підтримуємо. Каролинка, сильно надо быть ножкой. Следующая тройка. Молодец!
Я не знаю, що сказати, я лучше буду мовчати. Як забіло, Олі-Олі.
несмотря ни на что, пришла судьба злодейка, и у любви у нашей села батарейка. Чашки, ложки, все та же в кране вода, все ту же скуп из ножки, и все на том же сумра, щекечет канарейка, что у любви у наше села батарейка. Перший клас.
Не малюй, і за що тобі подобається, малюй. Ми так і червоно купимо. Шановні батьки, наше свято добігає кінця. Подивіться, яка чудова карта бажань сьогодні в нас вийшла на нашому шкільному подвір'ї. Подивіться, яка вона креативна, скільки багато мрій у наших дітей. Я сподіваюся, що цей рік принесе нам не тільки сподівання, а й виконання і здійснення цих мрій. Наше свято закінчується, але хто бажає, може продовжити його на території школи, а першачків прошу зайти до школи і отримати ще подаруночки. Сьогодні все для вас. Привет.